Вітаю вас з цим величним святом, святом нашої незалежної України, свято, яке надихає нас волею і звитягом до старання про свою країну, про свій народ. Сьогодні день прапора. Знам'я, яке збирало і об'єднувало весь український народ. Цей синьо-жовтий прапор веде нас в глибоку сивину, часи Київської Русі, до князя Володимира Великого. Від нього, а може ще й раніше, веде той початок того знам'я нашого українського народу, з яким наш народ відстоював свою залежність, незалежність свою, відстоював свою свободу. І, власне, з цим прапором проголошувалася наша українська держава. Вірніше, не проголошувалося, а тільки відновлювалося проголошення, тому що вона давно-давно проголошена за князя Володимира Великого. Але що різні часи були, різні вороги нападали, плюндрували нашу землю, руйнували наш край. І тому наш народ, коли міг піднятися з колін, піднімався і проголошував свою незалежну українську державу. І ось за ту незалежність, за ту свободу багато крові пролив наш народ. І сьогодні лється невинна кров нашого українського народу, коли завойовник прийшов на нашу землю і хоче знову нас зробити рабами, поневолити наш край. І тому цей прапор, це знам'я свободи, хай завжди наш народ об'єднує в оборону своєї волі, в оборону своєї самостійності і свободи. Тому сьогодні, дорогі браття і сестри, і всі українці, весь український народ, розсіяний по цілому світі, духом відноситься до того прапора, з яким іде, і де б він не був, він прославляє наш край, наш народ. Тому вітаю вас з цим великим святом. Хай Господь благословить нашу землю українську. Хай ласка Божа принесе нам на нашу землю мир, спокій, любов між народами і єдність, бо вони є запорукою нашої свободи. Слава Україні! Героям слава!